Солом'яне Різдво. В Івано-Франківську виставили шопку із сіна та соломи. Цей різдвяний вертеп нагадує про особливість сіна та соломи в обрядах українців. Репортаж Жанни Дучак. Береться звичайний, як кажуть, папічок, в народі говорять, обгортається сіном і скручуємо звичайними нитками. Коні, верблюди, баранці, постаті святого сімейства, пастушків, янгола і навіть зірки. Усе це в цій різдвяній шопці зроблене з сіна та соломи. Такий унікальний вертеп створили викладачі та учні Надвірнянської художньої школи. В всіх колядках співається, прославляється, що маленький Ісусик родився в яслах на сіні. І виникла така ідея створити ось такий вертеп. Наше життя крихке, як оця соломка, як оце сіно. Це є матеріал сакральний. Всі наші, як кажуть, роди дідів, прадідів шанували. Взяли вони до рук сіно, звичайне сіно, яке стелили в традиції під стіл. Приємно, що люди звертаються, як кажуть, молоде покоління, звертаються до традицій і створюють такі свої індивідуальні форми. На виготовлення шопки надвірнянські митці витратили кілька років. Починали ще в 2019-му з маленьких фігурок. Далі щороку колекцію поповнювали новими солом'яними виробами. Цьогоріч вперше виставили в обласному центрі. Вони досить є і кумедними, і складними, і важкими. Матеріал досить крихкий, потребує постійного догляду, доробків. А наскільки крихке сіно, солома, так, маленька, беззахисна. Солома і сіно – складний матеріал для роботи, кажуть митці. Найскладніші фігури – великі фігури, монументальні фігури, тому що так, тому що їх треба зробити, їх пропорції їм треба визначити. Далі використовується, бачите, і тканина ще, інша тканина, але уподібнена до колориту цього природи, до сіна. І ясна річ, що вони так, ангела цього, як кажуть, робили на стільцях, не просто так собі, бо він більше зросту людини. На шопку надвірнянські митці витратили 400 кілограмів сіна, 20 соломи та сотню метрів ниток. Найбільший елемент композиції – солом'яна зірка, заввишки майже 2,5 метри. Це є унікальна шопка, вона є єдина в такій величині, тому що менших шопок, звичайно, є багато, але саме такої величини – це є єдиний. А ми йдемо сфотографуємося разом. Франківці захоплені від солом'яної шопки. Марта завітала на виставку з дворічною донечкою Софійкою. Каже, не очікувала, що із цих матеріалів можна створити таку красу. Спочатку думала, що композиція буде менших розмірів. Я здивована, і справді здивована, що із такого матеріалу можна таку, ну, таку деталізацію зробити. Мене обличчя вразило, от Йосипа, Марії, взагалі, як це можна все зробити. Дуже тішить, що в нас в Франківську можна прийти, подивитися, долучитися до таких от подій, тому що це підтримує нашу традицію Різдва, підтримує дух. І бачимо, скільки в нас творчих людей, майстрів насправді. Помилуватися унікальною солом'яною шопкою жителі та гості Івано-Франківська зможуть до кінця січня. Також на виставці представлена і колекція картин та ікон із соломи. А незабаром тут з'являться ще й традиційні прикраси українських осель на різдвяні та новорічні свята – солом'яні павуки. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».